Вітаю усіх глядачів маминої школи, і сьогодні наша передача завітала у гості до Тернопільського медіалабу. Що це таке, ви дізнаєтесь далі у передачі. Єдине, що хочеться сказати, що це прекрасна альтернатива недешевим дитячим клубам нашого міста. Отож, дорогі батьки, будьте уважні, буде цікаво. Медіаграмотність нарешті стає реальністю, а не далекосяжною перспективою. Проект «Медіалаб» успішно працює у Тернополі. Це безкоштовні заняття у медійних лабораторіях, що в Українському домі «Перемога» та у Березолі. Тут активна молодь міста проводить навчально-пізнавальні курси у сфері інноваційних технологій. Хочу звернути увагу наших тернополян. В нас щонеділі відбувається заняття на різну тематику, вони всі безкоштовні. І хотілося б, щоб до нас більше приходило і дорослих, і малих, адже заняття в нас різної тематики. От сьогодні ми, наприклад, робимо малюнок, переводимо графічний дизайн, це суто для дітей заняття. Але загалом у нас відбулось близько 20 різних занять на різну тематику. Ми і знімали тут передачі, і пробували озвучувати книжки, і робили мультфільми, і займалися на музичних інструментах, і журналістика в нас була, і пробували працювати в різних графічних програмах, по фотографіях також були заняття. Тобто заняття різноманітні, для всіх вони стануть цікавими, і що цікаво, вони безкоштовні. Тобто дуже була би рада, якби до нас більше приходили тернополяни, цікавилися цим. На базі сучасного обладнання усі охочі мають змогу відвідати заняття з відеозйомок та монтажу, освоїти фотосправу, пройти курс занять звукорежисури, відвідати заняття сценічного мовлення, курс журналістики. А юні тернополяни можуть навчитися створювати анімаційні ролики та працювати у різних комп'ютерних програмах. Дуже приємно, що сьогодні в нас так багато дітей, що прийшли збирати ще деякі свої речі з дому. От класно, у нас багато, і діти вчилися сьогодні малювати сову. До нас сьогодні завітав тернопільський художник Микола Кравченюк. Він допоміг діткам намалювати сову, розказав різні нюанси, техніку малювання. Далі ми ту сову відсканували, перенесли в спеціальні графічні програми, і зараз якраз дітки пробують розмальовувати свій малюнок, який вони намалювали. Він унікальний, тому що такого ви не знайдете ніде. Вони намалювали його вручну, перенесли в програмку і зараз розмальовують так, як їм до вподоби. І виходить, що з такого малюнка це може бути готова відкритка. Якщо роздрукувати його на гарному цупкому папері, крейдованому, то зробити ще місце для того, щоб підписати для когось. І це просто прекрасна відкритка, яку діти можуть подарувати навіть своїм батькам. Обладнання для мультимедійних лабораторій з'явилося і функціонує завдяки проекту «Інвестиції в культуру. Системні заходи з культурної освіти». Я відштовхуюсь від того обладнання, яке в нас є, бо воно, ну, оскільки в нас є фотокамера, наприклад, значить, заняття по фотографії. Маємо відеокамери, проводимо заняття по відео. Зняли передачу, наприклад. Прекрасно. Потім маємо ноутбуки, значить, можемо використовувати їх вже в цьому напрямку. Ну і, звичайно, по своїх знайомих якось шукаю. Часто буває таке, що під час заняття я знайомлюся з людиною, яка, виявляється, знає багато чого. Так, як вийшло в випадку з Миколою і Світланою. Вони приходили до нас на одне заняття, а тепер проводять вже, діляться своїм досвідом по інших. Під час заняття з векторної графіки під керівництвом професіоналів діти спробували себе в ролі дизайнерів. Мене звати Діана, я навчаюся в 7-й школі з поглибленим вивченням іноземних мов. А розкажи, будь ласка, від кого почула, що сьогодні навчатимуть таких різних цікавих штук? Тато почув, ну, побачив в програмі 20 хвилин і сказав мені, мама подзвонила і записала. Як пройшли заняття, чи сподобалось тобі? Так, мені сподобалось, я ходила вже 3 роки до того в художню школу і зараз ходжу, то мені це навіть дуже подобається. Чого навчилася? Я навчилася от в цих програмах розмальовувати, копіювати, вставляти все, що треба до малюнків і графіки. В майбутньому пригодиться тобі?
Так, я хочу десь поступати, зв'язано ще з мистецтвом. Тому це буде актуально. Так. От в тебе дуже оригінальна сова, трохи відрізняється від інших. Чим керувалась, коли малювала? Це, напевно, інтернет-джерелами. І, не знаю, уявою, напевно. З нею можна гарну листівку зробити. Або подушку. Мене звати Оленка, а навчаюся я в класичній гімназії. Оленко, а що ти сьогодні тут побачила і чого навчилася? Комп'ютерні графіці. Кого ти малювала? Сову. А чому вона в тебе саме отака яскрава вийшла? Бо я захотіла, щоб вона була як райдуга. Як райдуга, так? Так. А в майбутньому вже будеш користуватися такими програмами і знаннями, які тут здобула? Так. Мене звати Тетяна. Діанко, що тут робила? Ми навчилися малювати сову, переносити її в деякі програми, робити, розмальовувати її різними кольорами. А де ти навчаєшся? В сьомій школі. До цього не знала? Ні. Що є такі програми? Ну, знала, але не користувалася ним. А важко було? Не дуже. Як проходив сам процес? Зразу все зрозуміло? Ну, так. На твою думку, для чого це робиться? Щоб більше ми знали, щоб потім нам це знадобилось, можливо, в житті. Кожен учасник отримав цікаві поради від тернопільського художника Миколи Кравченюка. Я малюю в різних техніках, в основному олійний живопис, також графіка. Сьогодні проходили цікаві такі заняття для діток. Які обов'язки були у вас і от що вчили їх ви? Мені обов'язок полягав в тому, щоб пояснити дітям, як малювати сову. Чому ми вибрали сову? Тому що це проста фігура, її легко малювати і легко переносити на комп'ютер. Допомогла дітям відчути себе дизайнерами, а заодно перевести малюнок в електронний учасниця медіалабу дизайнер Світлана Фаленда. Ми векторизуємо зображення. Дітки на папері малювали сову, потім ми цю сову сканували, обробили в програмі Photoshop, а зараз ми вже її перенесли в програму Corel Draw і розмальовуємо її, як підкажуть наші молоді дизайнери. Учні розповідають, не лише дізналися багато цікавого, але й випробували кілька нових для себе програм. Мене звати Нікітіна Настя, я навчаюсь в 13-й школі. Настю, що ти тут робила? Розкажи, як проходило заняття і чого навчилась? Ми малювали сову і її потім переносили на комп'ютер і за допомогою деяких програм їх перетворювали, як би це правильно сказати, в графічний малюнок на комп'ютері. Також нас навчили, як користуватися цими програмами. До цього ти знала щось про? Ну, я в минулому деякі програми так би в фотошопі пробувала, але мене так би це не дуже виходило, тому що я ще деяких таких нюансів не знала про певні інструменти в цих програмах. Отже, в твоєму розумінні, векторна графіка, що це таке? Це спеціальна програма для передання зображень, точніше перетворення зображень в комп'ютерну графіку. В майбутньому тобі це пригодиться, на твою думку? Я надіюсь, що так, тому що моє все життя пов'язане з мистецтвом, і я би хотіла його в майбутньому також пов'язати, тому думаю, мені ці навики пригодяться. А з яким мистецтвом пов'язано твоє життя? Я малюю. Я скільки себе пам'ятаю, то я малюю, і хотілося б... я ще так дуже сильно не определилась, куди саме я хочу поступити і ким хочу стати, але так приблизно, то думаю, що ця програма, ці знання мені пригодяться в подальшому. Я побачила, як можна намалювати за допомогою комп'ютера сову. А не важко було тобі навчитися? Зможеш вдома повторити? Так. А як ти думаєш, навіщо вміти такі речі робити? Ну, щоб можна було перенести на футболку, зробити відкритку. Як
можна переносити із простого малюнка, ну, як переносити простий малюнок на комп'ютер. Угу. А для чого такі знання на твою думку? Щоб вміти потім переносити цей малюнок на якісь речі, наприклад, відкритку чи футболку. Софія Головацька, 9 школа. Софійка, що цікавого тобі тут було? Ну, все цікаве. Я вперше пробувала працювати в такій програмі і вважаю, що вона мені знадобиться в майбутньому. Досить таки цікаво і застосовується зараз в різних сферах. До цього ти не знала? Я знала про таку програму, але ще не практикувалася в ній. На твою думку, ці знання в майбутньому для чого знадобляться? Для тих, хто хоче пов'язати своє життя з творчістю, а саме з дизайном і такими професіями. А ти хочеш пов'язати своє майбутнє? Мабуть, так. Ким хочеш стати? Я ще не задумувалася, але, звичайно, це буде творча професія. Тільки так. А не важко було взагалі? Легко тобі освоювати було? Ну, спочатку виникали деякі труднощі, оскільки це вперше, але потім вже ставало легше і легше. Тож, в твоєму уявленні, векторна графіка, що це таке? Векторна, ну, як нам пояснювали, як поділяється взагалі графіка на векторну і растрову, ну, векторна з'єднується лініями і замальовується якимось кольором певним. Тобто вона може бути в деякому плані простішою, ніж растрова. Дивлячись на цих юних дослідників, ми зробили висновок, щоб дитина грамотно споживала медіа та IT-продукти, треба навчити її творити.